Гуляло якось кошеня без татка і без неньки. Та й заблукало те дитя, бо ще було маленьке. Наш мандрівник усе хотів побачити довкола. Когось сіренького зустрів, він на пшеничнім полі. «Ти хто?» «Сіреньке мишеня, зернятка тут збираю». «А ти?» «Сіреньке кошеня, я просто тут гуляю». «Ти кошеня?» «Я мишеня». «То ми брати з тобою? Сіреньке ти, сіреньке я. Як добре, що нас двоє. Не буде зараз сумно нам. Брати ж ми, значить, друзі». Цікаво знати, що аж там, пройти по всій окрузі. Із колосків вони удвох хатинку будували, збирали польовий горох і весело співали. Укупі бавились, сміялись, аж поки сонце сіло. Тоді сереньке кошеня додому захотіло. «Та де ж мій дім? Та де мій двір? Та де моя матуся? Боюсь, тут ходить дикий звір, і темряви боюся». «Ходімо, – каже мишеня, – я дім твій добре знаю. Там повно в засіках зерна, я часто там буваю. Ти завтра знову приходь сюди, я буду тут чекати». Взялись за лапки і пішли доріжкою до хати.